Вітання всім нашим глядачам. Мене звуть Яна Шершин. Пропоную дізнатися, якими новинами запам'ятався останній день зими. Нині у випуску. Засідали. Сесія міської ради. Врятувати життя – складна операція. Допомогти. Чергові пошуки туристів. Секретар посольства на Закарпатті. Робочий візит. Проросійські бойовики на Донбасі протягом 27 лютого 11 разів обстріляли позиції українських бійців операції Об'єднаних сил. Вогонь вели із забороненого мінськими домовленостями озброєння. Внаслідок цього один український військовий зазнав поранення. Водночас окупанти зазнали втрат. Було ліквідовано двох проросійських бойовиків, п'ятьох поранено та знищено одну одиницю військової техніки противника, повідомили у штабі операції Об'єднаних сил. Президент жорстко відреагував на корупційний скандал, що розгорнувся навколо «Укроборонпрому». Глава держави заявив, ані посада, ані прізвища не врятують корупціонерів від відповідальності, оскільки армія – це найбільша цінність України і те, чому він особисто віддав найбільше сил. Петро Порошенко підписав рішення про відсторонення фігурантів корупційного скандалу від посад і особисто звернувся до правоохоронців з вимогою якнайшвидше підтвердити або спростувати факти, які оприлюднили журналісти. Глава держави наголосив, що якщо факти підтвердяться, після завершення розслідування винні будуть притягнуті до відповідальності. Армія – це є найбільша цінність України. Армія створювалася зусиллями мільйонів українців, які віддавали останнє. Армія – це є гордість України. І я твердо переконаний, що я, як президент України, як Верховний Головнокомандувач, армію буду захищати. Якщо факти підтвердяться, то, безумовно, ні прізвища, ні посади нікого не врятують. Щойно з'явилася інформація, мною було підписано розпорядження про відсторонення і звернення до правоохоронних органів. Наскільки мені відомо, розслідування по зазначеній інформації йшло і близько до завершення і в Генеральній прокуратурі, і в НАБУ, і в САПі. І зараз, за підсумками програми, порушена ще одна кримінальна справа, і я наголошую, по завершенню розслідування винні будуть притягнуті до відповідальності, якщо факти підтвердяться. У Хусті поліція встановлює обставини смертельної ДТП, що трапилось вечір вівторка 26 лютого на об'їзній за участі трьох автівок. Нагадаю, внаслідок аварії пасажир одного з легковиків помер на місці, а водій того ж транспортного засобу потрапив до реанімації місцевої лікарні. Двоє інших водіїв не зазнали значних травм. Крім того, за попередніми даними, пасажирів вони не перевозили. Більше про трагедію в сюжеті далі. Увечір вівторка 26 лютого Хуст сколихнула новина про чергову смертельну ДТП. Саме на об'їзній дорозі трапилася аварія, що вже забрала життя однієї людини. Життя ще однієї під загрозою. Так, дійсно, 26 лютого 2019 року на об'їзній дорозі міста Хуст мала місце дорожньо-транспортна пригода, яка відбулася за участі трьох автомобілів, а саме автомобіля ВАЗ, автомобіля Мерседес, а також автомобіля Volkswagen Passat. В результаті вказаної події загинув пасажир автомобіля ВАЗ, а також водій автомобіля ВАЗ потрапив до лікарні і на даний момент знаходиться в реанімаційному відділенні. Щодо інших водіїв, то вони отримали незначні, на позапередню інформацію, незначні тілесні ушкодження. Вже тяжкість вказаних тілесних ушкоджень буде встановлено в ході проведених судово-медичних експертиз. За попередньою інформацією, 49-річний хустянин, водій автомобіля ВАЗ-2107, рухаючись у напрямку Мукачева, виїхав на зустрічну смугу, де допустив зіткнення з автомобілем «Мерседес» під керуванням 27-річного місцевого жителя. Унаслідок зіткнення іномарку відкинуло на узбіччя, а двигун «Жигулів» від удару вилетів із авто і пошкодив інший легковик «Volkswagen Passat», що їхав неподалік. До слова, усі три автівки доставили на штрафмайданчик відділку поліції. Наступного дня після смертельної ДТП, яка трапилася на Хуській об'їзній, поблизу повороту в один із найбільших мікрорайонів міста Бартуші, можна на автошляху ще побачити деталі автівок учасниць аварії. Вони буквально розкидані на узбіччях дороги. На місці ДТП ми знайшли капот ВАЗу. Він майже уцілів і його просто-напросто відірвало під час зіткнення. Власне, окремі елементи транспортних засобів тут і досі. Найбільше їх від «Жигулів», який наразі важко назвати автомобілем. Вщент розтрущений, більше нагадує концертну бляшанку. Вижити в якій – це диво. Швидкою допомогою доставлений хворий
постраждали. 69-го року народження. Важкий стан зумовлено поліфокальним ураженням кісток скелету, грудної клітки, пошкодженням легень, а також пошкодження хребта. Тож пасажир «Жигулів» помер на місці, а водій того ж авто, за прогнозами лікарів, житиме. Добу-дві потерпілий перебуватиме у травматичному шоці. Далі – криза мине. Він проходить поглиблене обстеження МРТ, спіральна комп'ютерна томографія, консультації багато профільних спеціалістів, ну, але стан важкий. Паралельно з лікуванням проводиться, як я казав, вже поглиблене рентгенобстеження з метою виявлення можливого пошкодження спинного мозку, так як у хворого на ранок появилася нижня параплегія, тобто відмова нижніх кінцівок, він їх не відчуває. Тепер дивимося, чому. Він потребує екстреної допомоги нейрохірургічної чи, можливо, консервативного лікування. Двоє інших водіїв, що керували іномарками, не зазнали значних травм. Окрім того, за попередніми даними, пасажирів вони не перевозили. Цього ж дня, тобто 26 лютого, вказані відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за попередньою правовою кваліфікацією, частина 2 статті 286, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, наслідком якої стала загибель потерпілого. Наразі триває слідство і достеменно невідомо, хто винен. Виключно після проведення експертиз буде висновок експертів, а поки поліція встановлює усі обставини автопригоди. Правоохоронці встановлюють обставини смертельної ДТП на Виноградівщині. Аварія трапилась ввечері 27 лютого на автодорозі М-23 між селами Підвиноградів і Фанчиково. Попередньо встановлено, що 23-річний виноградівець водій автомобіля ВАЗ-2107, рухаючись з Фанчикова в сторону Підвиноградова, здійснив наїзд на 53-річного місцевого жителя. Від отриманих травм чоловік помер на місці. За результатами освідчення, алкоголю в крові водія автомобіля не виявлено. За фактом дорожньо-транспортної пригоди поліція розпочала слідство. У Великому залі Мукачівської міської ради відбулася чергова сесія. Серед розглянутих питань – діяльність прокуратури на території міста за 2018 рік, перейменування вулиць, підсумки виконання програми економічного і соціального розвитку міста та звіт про виконання бюджету за 2018 рік. Про ці та інші питання – далі в сюжеті. 28 лютого відбулася 54-та сесія Мукачівської міської ради 7-го скликання. Після затвердження порядку денного заслухали звіт про пророблену роботу ММКП «Мукачівводоканал» за лютий місяць. Розвідка 24, Шевченка, Тараса, Окружна, перехрестя вулиця Закарпаття, Свято-Михайлівська, вулиця Закарпатська, 24. Затміна водопровідних водів на перехресті вулиця Шевченка, Тараса, Коцюбинського, Миколи, 10 метрів, Кам'янського, Яна, Амоса, 49, 20 метрів. Заміна ділянки каналізаційної мережі. Вулиця Першотравнева, набережна, 13, 10 метрів, і вулиця Іванезрін, 111А, 2 метри. Далі заслухали звіт про діяльність прокуратури на території міста. Вдалося зменшити рівень злочинності на 12%. Спостерігається зменшення кількості облікованих тяжких кримінальних правопорушень території міста на 9%, середньої на 12%, невеликої на 25%. Разом з тим, спостерігається збільшення кількості такої категорії злочинів, як проти безпеки руху та експлуатації транспорту на території міста на 21%. Впродовж 2018 року закінчено 2530 кримінальних проваджень, з них 332 направлено до суду з обвинувальним актом, 2 з клопотанням про застосування заходів медичного виховного характеру. Крім того, відповідно до вимог статті 65 закону про запобігання корупції підготовлено та скеровано 6 подань про проведення службових розслідувань, а також виявлено 17 випадків вчинення адміністративно караних корупційних правопорушень. Підводячи підсумки виконання програми економічного і соціального розвитку міста Мукачева за 2018 рік, прозвітували також і про матеріальні виплати мукачевцям та середні пенсії. Середній розмір пенсії по місту Мукачево станом на 1 січня 2019 року становить 2185,30 гривень, що протягом року зріс на 2,3%. За 2018 рік різних видів державної допомоги виплачено 6413 особам на суму 134,334,000 гривень. Щодо виконання міського бюджету за 2018 рік, то до загального фонду міського бюджету надійшло 68,8 мільйонів гривень податків, зборів та інших доходів. Цільове надходження по загальному фонду міського бюджету становить 1,79,2 мільйона гривень. Слід зазначити, що протягом звітного періоду дохідну частину загального фонду було уточнено в сторону зменшення в сумі 51 мільйон гривень. По спеціальному фонду за
січень-грудень 2018 року до міського бюджету надійшло 74,6 мільйона гривень податків, зборів та інших доходів, що на 13 мільйонів гривень менше запланованого обсягу. До місцевого бюджету на 2019 рік прийняли внести деякі зміни. Розподілити частину залишку коштів, що склався на 1.1.2019 року по загальному фонду бюджету в сумі 335,3 тисячі гривень, спрямувавши його на видатки поточного характеру, та по спеціальному фонду бюджету розвитку в сумі 8 мільйонів 354 тисячі гривень. Також депутати підняли питання будівництва Мукачівського ЦНАПу. Адже на попередніх засіданнях міський голова казав, що договір із недобросовісним підрядником буде розірвано і скоро стане відомо, хто ж продовжить будівництво. Зараз вже прокоментували, що знову ж таки той самий підрядник продовжить свої роботи і термін здачі будівлі ЦНАП – 31 червня. Якщо людина з ритуалу почне масово працювати на об'єкті, відповідно, тільки тоді договір може стати питання про підписання договору. І відповідно, юридична підстава обґрунтування, чому затримувалося термін будівництва. Питання у депутатів з'явилися стосовно виділення земельних ділянок воїнам АТО. Попередньо на земельній комісії дали позитивні висновки на видачу земельних ділянок 17 бійцям АТО на вулиці Свалявській. Сьогодні дане питання попало у порядок денний на сесії, і ми були вже готові його підтримати, але під час розгляду питання міський голова виступив з тим з пропозицією, щоб дане питання зняти. Обґрунтування, чому міський голова не хоче виділяти землю воїнам, які захищають нашу державу, ми не почули. Дану пропозицію все ж таки підтримала більшість, яка підтримує міського голову. Я особисто голосував проти, і наша фракція, і фракція «Самопоміч», і «Батьківщина». Але все-таки дане питання було знято, як повідомили, на довивчення. Більшість питань на міській сесії розглядалися лише шляхом голосування, оскільки попередньо ознайомитись із суттю питання можна було на комісіях. Ми розуміємо, що це просто чітке засідання певної більшості, яка голосує, і ми не знаємо за що. І для того, щоб люди володіли інформацією і могли знати, за що наші обранці голосують, ми ніяк не можемо добитися того, щоб сесії були більш відкриті, більш ефективні. Міські обранці засідали сьогодні і в обласному центрі. Про прийняті рішення далі Тетяна Легеза. Упродовж наступних 2 років в Ужгороді реалізують програму по відновленню мережі зовнішнього освітлення. Так, на реконструкцію системи 2-ї черги передбачили майже 15 мільйонів. Роботи планують розпочати цього року. Зокрема, капітальний ремонт внутрішньоквартальної території на вулиці Минайській, 67. На це передбачили 61 тисячу гривень. Також депутати проголосували за програму відновлення історичного центру міста. В залежності від того, які об'єкти будуть вибрані для реконструкції або для капітальних ремонтів, відповідно, згідно програми буде виділено кошти і, відповідно, графік виконання цих робіт. Згідно даних, на сайті міської ради цьогоріч планують реконструкцію інженерних мереж на площі Петефі. На це планують виділити трохи більше 1 мільйон гривень. У цьому році можуть розпочати і капітальний ремонт вулиці Собранецької. Йдеться про відрізок від перехрестя з вулицею Митною і аж до КПП. У нас є домовленість з обласною державною адміністрацією, щоб нам допомогли з дорожнього фонду виділити кошти на капітальний ремонт. Перші 5 мільйонів є розпорядження голови ОДА про перерозподіл цих коштів. Зараз ми займаємося оформленням тендерної документації для того, щоб на коротші сроки змогли приступити до капітального ремонту. Депутати затвердили зміни до детальних планів територій на вулицях Загорській, Мінській, Тютюнова, також другого масиву на Собранецькій та КПП. Тут учасники бойових дій вже отримали земельні ділянки та планують змінити їх цільове призначення. З цим і звернулися до міської ради, каже Олег Боршовський. Але ці зміни спершу мають пройти кількаетапну процедуру – обговорення, експертизи. Ми прийняли рішення щодо внесення змін, але сама процедура вона знов відновлює весь порядок, як ми маємо це зробити. Тобто будуть якісь вихідні дані, на другий момент буде питання розглядатися на містобудівній раді, третє питання – це громадські слухання, екологічна експертиза, і тоді йде на затвердження. Депутати міської ради також підтримали купівлю службового автомобілю для департаменту архбудконтролю, щоб працівники могли своєчасно виїжджати на об'єкти. На транспорт планується виділити найбільше 500 000 гривень. Буде оголошено тендер. Досі був автомобіль, якому понад 15 років, який доводилося часто ремонтувати, каже міський голова. Допомогу близько 2 тисяч гривень отримують і півсотні малозабезпечених містян.
Зміни до районного бюджету на 2019 рік та низку програм затвердили на черговому засіданні сесії Хустської райради. Загалом майже 30 питань розглянули депутати на 13-й сесії. Питання про дострокове припинення повноважень нині діючого голови ради Юрія Іванча і поновлення на роботі колишнього Олександра Пацкана обранців котре не включили до порядку денного. Подробиці у сюжеті далі. На другому в цьому році сесійному засіданні депутати розглянули загалом близько 30 питань, по яким прийняли відповідні рішення. А от питання про дострокове припинення повноважень нині діючого голови ради Юрія Іванча і поновлення на роботі колишнього Олександра Пацкана залишили поза увагою. Буквально нещодавно Верховний суд постановив своє рішення у справі про поновлення на посаді колишнього голови Хустської районної ради, яким залишив рішення апеляційної інстанції без змін. Оскільки рішення апеляційної інстанції підлягало до негайного виконання, нами таке було вчинено відповідна компенсація за вимушений прогул голові колишньому ради і поставлено було питання на голосування, як ви знаєте, про його поновлення на посаді, але от на тій сесії депутатський корпус таємним голосуванням не підтримав поновлення на посаді колишнього голови і як наслідок от головою ради і на сьогоднішній день є і, сподіваюся, буде надалі Юрій Олексійович Іванчо. Власне, більшістю голосів обранці не включили це питання до порядку денного, хоча така ініціатива була винесена на розгляд засідання. Тож позиція депутатів незмінна, і саме вони, голосуючи, вирішують, кому очолювати раду. Насамперед розглядали депутатські запити та звернення. Далі мова йшла про бюджет, в тому числі і зміни до нього на рік поточний. За рахунок цих змін майже 13,5 мільйона освітянської субвенції розподілено по державним закладам, по лінії освіти. Оці кошти направлені на розвиток саме безпосередньо освіти у Хустському районі. Десь певна сума коштів направлена на проведення капітальних робіт у освітянських закладах. Певна частка коштів направлена на спортивні майданчики. Найперше і найважливіше, яке стояло перед нами, це забезпечення співфінансування по коштам по соціально-економічному розвитку. І тут хотів би наголосити, що для нас, для Хустського району, це безпрецедентні кошти, які були виділені для капітального ремонту нашого Хустського району за підтримки і плідної роботи депутата Верховної Ради Валерія Лунченка і Мирослава Золтановича Білецького, депутата Закарпатської обласної ради. Загалом у цьому році ми плануємо реалізувати на ті чи інші проекти біля 50 мільйонів гривень. Це різні проекти. Це закупівля і санітарних автомобілів, і будівництво нових амбулаторій, реконструкція діючих садочків, шкіл, будівництво доріг, встановлення відеоспостереження і так далі. Зміни відтак торкнулися і низки районних програм, наголосили очільники району. Досить велика сума коштів медичної субвенції була направлена на пільгові лікарства. Ви знаєте, що у нас на сьогоднішній день надзвичайно велика кількість є онкохворих людей, які потребують негайного втручання, негайної допомоги. Тому ось є і певна сума коштів виділена на оцю програму. Зрештою, сесія пройшла доволі оперативно та конструктивно, практично без обговорень, адже всі питання попередньо розглядалися на відповідних депутатських комісіях та президіях, де, в принципі, й були присутні дебати з тих чи інших питань. На кордоні з Угорщиною затримали дві партії контрабандних цигарок на майже мільйон гривень. Дві спроби незаконного переміщення тютюну з України до Угорщини попередили прикордонники Чопського загону у пункті пропуску Тиса. Першому поле зору правоохоронців потрапив мікроавтобус «Мерседес» польської реєстрації. Під час огляду транспортного засобу, яким керував 33-річний громадянин Молдови, прикордонники помітили підозрілі зміни у його конструктивних порожнинах. Під час поглибленого огляду правоохоронці виявили у передній стійці мікроавтобуса 249 пачок цигарок різних марок. За декілька годин прикордонники затримали ще одну партію контрабандного тютюну. Цього разу 450 пачок відшукали у мікроавтобусі «Мерседес» української реєстрації, яким керував 22-річний житель Сумщини. В обох випадках виявлений тютюн та транспортні засоби вилучено.
На Закарпатті СБУ викрила на хабарі двох прикордонників. Оперативники спецслужби встановили, що прикордонники вимагали від свого колеги $700 за нерозголошення фактів його нібито причетності до контрабанди цигарок через державний кордон України. Правоохоронці затримали обох зловмисників згідно зі статтею 208 Кримінального процесуального кодексу України під час отримання ними всієї суми неправомірної вигоди. Фігурантам справи оголошено підозру в скоєнні злочину. Вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу. Обласний центр нейрохірургії не перший рік славиться своїми лікарями. Сюди їдуть люди не лише з Закарпаття, а й з цілої України. Цими днями операцію з видалення пухлини провели 45-річні львів'янці. Близько 3 годин медики поралися зі складною патологією. Більше у сюжеті наших журналістів. Пацієнтку підготували до операції, виконали трепанацію черепа, зараз зупиняють незначні кровотечі. Та згодом приступлять до найскладнішої процедури – видалення пухлини. Патологія, кажуть медики, складна через розміри та розміщення пухлини. Розпочали оперувати. Пацієнтку підключили до спеціальних електродів, які розміщені на мозку і мають можливість показувати лікарям, як реагує мозок на маніпуляції. Це один із тих методів поряд з мікроскопом операційним, поряд з іншими методики мультирозковим відсмоктувачем, які використовуються під час видалення, зокрема, пухлин. Це один із тих методів, який дозволяє підвищити безпеку хірургічного втручання і забезпечити хороший функціональний вихід хворих після операції. Тобто хворий має вийти після операції без неврологічного дефіциту. Оперували під мікроскопом, аби не допустити пошкодження тканин мозку. Лікарі кажуть, операція складна та пройшла успішно. За 3 години справилися. Нейрохірурги області нерідко зустрічаються з подібними випадками, так як проводять чи не найбільше складних операцій в країні. Оперують і жителів за кордону, і тих українців, яким відмовили у інших медичних закладах країни, як от пану Євгену зі Львова. Ніхто мені не міг гарантувати, що мені збережуться розмова, слух і всі відчуття людські. Чисто випадково в інтернеті забила найкращий нейрохірург України. Так. І мені вибило. Тиждень тому мені була проведена ця операція. Дуже легко. Богу дякувати. Пройшла, все пройшло та набагато швидше. Володимир Смоланко каже, є два чинники успішності. Це відповідне забезпечення як ліками, так і сучасним обладнанням, та кваліфіковані кадри, а їх, каже, вистачає. Четверо з наших лікарів пройшли курси Європейської асоціації нейрохірургів. Загалом більше 20 лікарів з України пройшли ці курси 4-річні. Забезпечені ніби всім, однак медики мріють про розширення приміщення центру нейрохірургії. Розпочали кілька років тому і зробили роботи на 80%. Почалася реконструкція цього корпусу, добудова корпусу, але ось уже протягом 7 років ми не можемо зрушити це будівництво. Нас не включають в фонд регіонального, державний фонд регіонального розвитку, не дивлячись на всі наші зусилля. Можливо, і об'єктивні фактори тут грають роль, але, на жаль, ми ніяк не можемо добудувати цей корпус. Відповідно, у нас заплановані в новому корпусі 3 нових операційних. В рік лікарі проводять більше 1000 операцій на мозку та хребті. Хірургічна активність у закладі складає 90%. Тож сподіваються, що незабаром добудують і нове приміщення центру, завдяки якому зможуть врятувати ще більше українців. І знову про чергові пошуки заблукалих туристів в Карпатах. Цього року закарпатські рятувальники знайшли чоловіка та жінку, які відстали від основної групи мандрівників та втратили орієнтир в горах. Більше про пошукові роботи у наступному сюжеті. Хуртовина, шквальний вітер, майже нульова видимість. В таких умовах довелось вирушати в гори на чергові пошуки заблукалих закарпатським рятувальникам. Інформація про те, що в Карпатах втратили орієнтир чоловік та жінка, надійшла в управління ДСНС ще ввечері 26 лютого від поліції, до яких за номером 102 і звернулись туристи. Їхній мобільний телефон відразу було надано нашим рятувальникам, які зв'язалися з телефоном і з'ясували за допомогою розмови, де вони орієнтовно знаходяться. Негайно на їх пошуки було направлено 2 пошукові рятувальні групи в складі 11 рятувальників та 2 спецавтомобілів. Зокрема, рятувальники вирушили з села Бодена, також з села Лазащина в 2 різних напрямках, аби зустрітися з нашими туристами. Вони виходили у складі туристичної групи, їх було 17 чоловік.
чоловік, в якийсь певний час вони розділилися. Ці двоє громадян вирішили йти далі самостійно. Я думаю, що це і спровокувало те, що подальше вони розгубилися. Ну і в умовах поганої видимості втратили орієнтири. Попри те, що в низинних районах Закарпаття вже давно зійшов сніг та плюсова температура, на високогір'ї у цей період може бути дуже небезпечно. Під час сильної заметілі та вітру знайти правильний шлях дуже складно, кажуть рятувальники. За їхніми словами, вони під час проходження туристичного маршруту заблукали, вирішили заночувати в горах, намагались розкласти палатку, однак дуже шквальний вітер її зніс у невідомому напрямку, тож вони вирили собі укриття в снігу і там ховалися від морозного вітру та від снігу. Зокрема, пошуки цим і ускладнювалися. Врятувало їх, скоріше, те, що вони все ж таки слідували рекомендаціям рятувальників, які казали їм, щоб вони рухалися, в ніякому разі не засинали, а намагалися якимось чином себе зігріти. На щастя, заблукалих швидко знайшли, однак туристи отримали переохолодження. Рятувальники напоїли їх гарячим чаєм та супроводили до найближчого населеного пункту Лазищини. Цього року пошуково-рятувальні роботи проводили як на Рахівщині, так і на Міжгірщині. Двох туристів, які знехтували порадами рятувальників, на жаль, врятувати не вдалося. З початку року рятувальниками вже здійснено 160 виходів та виїздів в гори, в ході яких було врятовано 149 осіб, з яких 134 – це надання до медичної лікарської допомоги, якщо туристи травмувалися. Загалом у нас вже було більше 14 пошукових рятувальних робіт. З приходом весни, кажуть працівники ДСНС, лижників та сноубордистів, гірські схили вже перестають цікавити. А от мандрівників та туристів в горах не меншає. А оскільки саме під час відлиги зберігається висока лавинна небезпека, закликають бути особливо обачними та обережними. З робочим візитом на Закарпатті перебуває перший секретар посольства Японії в Україні. В Ужгороді дипломат зустрівся з керівництвом області, зокрема, гість цікавився перебігом виборчого процесу в регіоні та перспективами двостороннього співробітництва. На Закарпатті представник посольства Японії Дайсуке Мінаміно вже не вперше. Цього разу гість цікавився перебігом виборчого процесу. За словами дипломата, Японія активно підтримує процеси демократизації та реформи в Україні. Та побачити цілісну картину неможливо, не відвідавши регіони, переконаний дипломат. Ми дуже ретельно слідкуємо за ситуацією. Як дипломат у Києві, звісно, ми спробуємо ознайомитися з ситуацією і у політиці, в економіці, а також в соціальному житті. Також представник посольства Японії розповів про зацікавленість його країни у співробітництві з Закарпаттям, наголосивши, що у цьому напрямку регіон відчутно прогресує. Адже в краї давно та успішно функціонує один з японських та промислових гігантів – завод Ядзакі, який відкрили 15 років тому за участі тодішнього голови облдержадміністрації Геннадія Москаля. Можу ще зазначити, що рівень співробітництва між Японією та вашою областю є певний прогрес. Та з Японією наш край пов'язує не лише економічна співпраця. Про обласний центр Закарпаття в країні вранішнього сонця знають добре, адже Ужгород є своєрідною столицею сакур в Україні – дерева символа Японії. І 2 роки тому в рамках року Японії в Україні ми садили іще додаткові саджанці сакури у місті Ужгорода. Представник посольства переконаний, спільні напрацювання стануть основою і для подальшої співпраці. Більше 40% українців економлять на їжі, а більше половини – на одягові. В Україні 92% громадян економлять на своїх витратах і лише 3% не знають, що це таке. Станом на січень 2019 року. Таку інформацію оприлюднив на своїй сторінці Олексій Дорошенко, голова Нацради економічного розвитку України. 51% українців економить на одязі та взутті, 46% на відпочинку, 41% на продуктах, 37% на комунальних витратах, а 33% на лікуванні. На Закарпатті впродовж останніх 2 років спостерігається природне скорочення населення. За попередніми даними, станом на 1 січня 2019 року в області чисельність населення становила 1 257 000 осіб. Впродовж 2018 року спостерігалося загальне скорочення населення у кількості 1353 особи. У порівнянні з 2017 роком кількість живонароджених зменшилась на 669 осіб або на трохи менше, ніж 4,5%. Кількість померлих в області –
порівняно з 2017 роком збільшилась на 243 особи або на 1,5%. Структура причин смерті населення не змінилася. Перше місце посідають хвороби системи кровообігу, друге – новоутворення, третє – хвороби органів травлення. Навесні в українців буде 4 додаткових вихідних. 8 березня випадає на п'ятницю, таким чином вихідними будуть 3 дні поспіль – з 8 до 10 березня. Великдень відзначається в неділю 28 квітня, в зв'язку з чим, відповідно до закону, вихідний переноситься на понеділок 29 квітня. Кабмін своїм розпорядженням рекомендував перенести робочий день з вівторка 30 квітня на суботу 11 травня. Також вихідним буде 1 травня – День праці. Таким чином, в кінці квітня, початку травня українці відпочивати 5 днів поспіль з 28 квітня до 1 травня. Відпочиватимуть українці і 9 травня на День перемоги. Таким було останнє повідомлення цього випуску, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Підготовка до весни, обрізка дерев, болюча тема, стан доріг. Наразі це все. Шукайте нас у Фейсбуці, а також стежте за новинами на сайті. Я ж з вами прощаюся. Побачимося вже навесні.